Шановні телеглядачі, а ми знову повертаємося в ефір. І як завжди, НМУ ТВ, воно любить експерименти. Тому що експерименти – це наше життя, і ми шукаємо формат, шукаємо натхнення, нові ідеї, нову творчість. Всім вам відомі телевізійні формати, де декілька ведучих, один чи більше, обговорюють певні новини, ну, по двоє або по більше, і застосовують якісь моменти почуття гумору, свого чи не свого. І народжуються цікаві телевізійні проекти. От ми вирішили в НМУ ТВ започаткувати подібну традицію. От у нас тут зараз пул, я не побоюсь цього слова, пул ведучих, тих, яких ви часто бачите на нашому телеканалі. Ми з ними зараз будемо обговорювати звичайні новини світові і новини університетські. І взагалі будемо говорити про різне. Будемо старатися показати і висловити свої позиції особисті. Не як ведучі за сценарієм, цим банальним, планшетовським якимось, а щось таке. Чесно, відкрите, відверте, смішне. Я буду вже зараз закінчувати своє перше вступне слово. Тому що це вже смішно. Да, це вже смішно. Андрій вже включається, він самий швидкий, йому всі так кажуть. Спасибо, що ти запомнив. Особливо, да. Я дуже рад, що ти запомнив цей факт. Почнемо з новин. Прикра новість, новина спіткала нашу Україну. Вчора Динамо програла. Динамо проиграла, но зато выиграл Днепр. Это очень хорошо, но очень плохо с другой стороны. Кто смотрел футбол? Я. Я дивився текстову онлайн-трансляцію. І як? Чесно кажучи, текст був не дуже. У нас сценарист просто текст по-дебільному написан. Вот, что там было. Нет? Нет. Нет. Вони написали... Добкін не виноват. Нет. Вони написали гол, я довго не вірив. Гол? Гол какой? Гол чей? Ты какую трансляцию смотрел? Не правильно Динамо? Дин... Рубин? Какой Рубин? Вася... Вася Рубин здесь ни при чем. Динамо и команда, яка грала с ним, Фиорентина. Почти. Это была Фиорентина. Фиорентина. А еще главная новость сегодняшнего дня у нас, это то, что... Чекай, ми ще не обговорили попередньо. Як ви ставитесь, Юля, до речі, я можу загадувати безліч бажань, і Мак. Просто псевдонім нашого ведучого Мак. І не Нікіта. Як ви ставитесь до того, що Динамо програло? А пока не думають. Тем временем, пока не думают, шутка сегодняшнего, главная шутка сегодняшнего дня, у нас в редакции появились именные кока-колы. Теперь я Татьяна, он Никита, это Владимир, это Василь. Светлана. Светлана. Светлана, не верьте ему, это Светлана. Это Светлана и, судя по его мейкапу сегодняшнему, это таки Светлана. Это главная тема. Это главная тема, на самом деле, сегодняшняя главная тема сегодняшнего дня в нашей студии – это мейкап Василия Гилюка. Режиссеры, можно, пожалуйста, вот чуть-чуть больше взять клуб крупным планом его лицо? Спасибо. Спасибо, Андрей. Шановні телеглядачі, той з ведучих, який буде найгірше шуткувати, пишіть там щось в коментарі йому. Вася, тебя же выгонят, понимаешь? Тебя же выгонят первым. Самое слабое звено. Тебя же выгонят первым. Ну ладно. Я думаю, девчата уже подумали. Юля. Что, Юля? Они забыли вопрос. А вопрос был, как вы относитесь к футбольному матчу? Ребята, в студии напишите кто-то, пожалуйста, Вася Юля в чат. Итак, вопрос, как вы относитесь к проигрышу киевского Динамо? Вася Сергеевна начинается прямо сейчас. Я не смотрю футбол. Хорошо. Юля? Я не дивлюсь футбол. Вася, можешь не загадывать желание? Это неудачная тема сегодняшнего дня. Неудачная тема. Можешь не загадывать желание, они этого не достойны. Мы можем обсудить мейкап. Хорошо, ладно, вы хоть борщи готовите? Ну, конечно, звичайно. То есть хоть что-то в них осталось этого самого? От футбола. Кроме меня наносите мейкап. Душевно. Да. Очень жаль, что это не делала ты сегодня Василию, который Светлана. Нам интересно, кто это сделал. Действительно, Василий, разрекламируй свой мейкап-салон. Это будет очень интересно. Працювала ціла група спеціалістів. Это заметно. Спеціалістів. Ну, я скажу, что это первые кроки в нашей творчості. То есть дальше будет больше. Дамы, представьте Василия Гилюка и вспомните Эдварда Каллена. Найдите 5 отличий. Если найдете, наберите меня. Спасибо.
Просто наберіть його. Давно ну, просто вже наберіть мене, в кінце концов, сколько вже можна. Хоч хто-небудь наберіть мене, пожалуйста. Кроме мами, мам, я тебе люблю. Мама, набирайте срочно. Борща хоче. Я діє борщ. Так, да. Мирослав, кажи щось. Да. Ну, Мак. У нас, оказывается, есть Мирослав. Да, не, ну я был Мак до того. Мак, да. Мирослав. Мак Мирослав. Як ти почуваєш себе в компанії шестикурсників? На фоні телевізора за 250 тисяч гривень. Менше. Більше. Говори. Як я себе почуваю? Та, чесно кажучи, я не відчуваю ніяк. Заніміли ноги. Итого ми потратили 6 лет. Итого ми потратили 6 лет в этом університеті і ніякої різниці між першим і шостим курсом нет. Спасибо, університет. Да. То совсем не курс. А що я маю до вас відчувати? Кнавши. Ненависть. Ненависть, страсть, страх. Повагу. Уважение. Ні, ну повагу саму. Ні, повагу ні. Зачем? Нет, поваги нема. Сочувствие. Сочувствие. Заздрість. Співчувайся. Є щось таке. Тут таке щось заздрість. А кому ти найбільше свій заздрість? Тобі. Мейкап. Макіяж. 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 Василий Васильович, сьогодні ваш макіяж грає просто роль притягів магніта в нашій сьогоднішній. Мімо. Просто мімо. Просто мімо. Жарти просто мімо. Ні. А я не сміюся, я не шучу, це просто серйозні речі на самом деле. Васин мейкап сьогодні грає дуже важливу роль в нашому ефірі. Так. Ми не боїмося експериментувати. Он не боїться експериментувати. Ми как-то немножко стрёмненько все-таки к этому относимся. Хотя на самом деле мне нравятся мейкапы, которые у Юлии, ну и у Никиты Мирослава. Потому можно без этих переборов. Я предлагаю перейти на другую новость. Например, давай. Федеральный социальный суд Германии отказался удовлетворить иск 76-летнего мужчины, который требовал, чтобы страховая компания возместила ему расходы на парики. Как вы считаете, должны быть парики бесплатными для лысых людей? Даешь парики бесплатными! Ура! Нет, ну почему бы и нет? А как вы считаете, Василий? А почему бы и нет? Я думаю, что парики должны быть бесплатными. По теме париков я предлагаю сейчас связаться с Йосифом Кобзоном. Если есть у нас звонок, у нас звонок! Алло, Йосиф? Да, да, вы в студии, да, да, говорите, будем по-русски говорить, да. Ви не дуже розумієте. Питання до Андрія. Андрій, чи ти знаєш якісь пісні Йосипа? Йосип задає питання. Це не патріотично. Пісні, які пісні? Ні, ніяких пісень. Він ваші пісні. Не знаю, це День Победы, це його пісня? Це ваша? Ні. Його как пісня? Это нет? Ой, у Вишневу. Ти точно тому Йосифу назвав? Набрав, може, Бродський? Нет, это Бродский. Это Бродский, да? Сбрось. Ну, да. Хорошо. Я предлагаю к следующему эфиру подготовить интервью у Йосифа Кобзона по поводу бесплатных париков. И сколько, интересно, человек тратит на парики? Ты много лысых людей знаешь? Ну, в принципе, достаточно. На пальцах. Гомер Симпсон. Раз. Він не лысый. Почему? Два. У него две волосы. А как бы ему было с париком? Не лысый. А как бы ему было с париком? Представляешь? Гомер Симпсон. Він колись, в нього колись було волосся. Так, да, я пам'ятаю, що в нього коли були волосся. Да. Тоді він, кожен раз, як в нього народжувалась дитина, в нього менше і менше. Ні, це хрінь. Біля. І лишилось дві волосся. Так, да, говори, говори, оператор показує, що виростає рейтинг. Наші рейтинги ні черта не виростають, я це чувствую собственним мозжечком, на самом деле. І я не знаю, зачем Василій придумав це все. Ні, це цікавий формат, до речі. Андрій. Андрій, а про... Про парики. Ценники. Нет, про ценники это слишком... Это давайте слишком... новину про ценники зачитай, Андрей, расскажи. А я не знаю, где новость, но в Екатеринбурге... в Екатеринбурге, да, в Екатеринбурге, да. Дай бог здоровья всем, кто живет в Екатеринбурге, ценники в секс-шопе заменили орденами Великой Отечественной войны. Угу. Точка. Все. Как вы с чем повязываете, Юлечка? С 9 мая. Я сейчас читаю эту статью, и как рассказала девушка-консультант, сеть секс-шопов сейчас проводит акцию под гордым названием «Все народу победителю». «Все народу победителю». Да. Народу победителю. То есть... А деды воевали там, где съехали, все-таки? Нет. А бабушки? Это рекламная акция ко Дню Победы. Угу. То есть при покупке, резиновой женщины вы получаете орденок в подарок, да? Орден в подарок. Нет, серьезно, а как такое можно, ну... За заслуги перед... Перед резиновой женщиной. Купил резиновую женщину, а она ему не дала. Вся шутка. Странная. Вот и вся шутка. Вот и вся шутка. Неплохо. Очень. На самом деле у меня основная новость это то, что мы
студенти-медики все равно будем отрабатывать 3 года. Да, до речі, є така неприємна новина. Дуже неприємна новина, після якої я вчора розглядався, як маленька, извините. Как маленькая девочка, да. Мы должны все равно отрабатывать 3 года. Никто не должен, а мы все равно должны. Мы всю жизнь этой стране должны. Да, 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 Юля, не смущайтесь, вы будете отрабатывать 3 года. Все не будут, а мы будем. А может быть, Юля контракт? Юля контракт? Юля так не повезла, Юля бюджет. Юля бюджет. А ты, Юля? А ти, Мирослав? А я контракт. Та-ра-ра-ра-ра-ра. Шахімат, хоч один із нас не стане сімейним. Але він не лікар. Він сімейним. Сказав сімейним. Да. Сказав сімейним врач. Сказав. Амбулаторій. Амбулаторій. От, щоб ви були здорові. В моїй амбулаторії. В його лічній амбулаторії я буду його лічним сімейним врачом. Так. Да. Ми будемо один в одного сімейними врачами. Сімейно врачувати ми будемо друг друга. Так, в одній амбулаторії. Чуть-чуть. Да. Поврачовувати. Я буду. Нікіта, ти з стоматологом? Мак. Можна просто мак. Без Нікіти. Ти з какого факультету? Стоматолог. Ти стоматолог? Да. Тобто ти будеш стоматологом? Да. Вот оно мало. Неожиданный поворот. Казалось бы, когда человек заполнял... Чучкало. Казалось бы, когда человек заполнял карман-анкету, мы все разбирали в том, что он стоматолог. Да. И вот внезапно... До речи, я буду не вниз. Треба стоматолог або не стоматолог. То есть врач не врач? Ні, та нормальні стоматологи врачі, що ти їх казав? Так, нормальні врачі, що ти я там. А яким ти хочеш бути, Мирослав, стоматологом? Давай так. Сімейним. Нормальний. Чоловік на першому курсі, то чоловік спрашуєш, на якому? На якому? На стоматологічній амбулаторії. Амбулаторії Василя Гірка. Імені Василя Гірка. Імені, я надіюсь, все-таки. Макс, як оператор, як у нас перегляди? Ночі. Перегляди ростуть. Якщо ви дивитеся нас, значить ви вже передивилися все, що могли. Василь, да. Прощайся з людьми, желаю хороших виходних. Які люди? Куди ти прощаєшся? Тільки почали. Ні, ну чого? Хватит. Нормально завжди. Нормально завжди. Ніяких новостей у нас є. Є новини, є, є. Вконтакті з 1 травня зникає музика. Вона вже пропала. Вона вже пропала? Ні, да. Вона пропала тільки з додатків на iOS і Android. Да. Ще в цьому вона є. Потому я пользуюсь Windows Phone, и у меня все хорошо. И у меня все музыка. Так iTunes взяв перевагу, да? До речі, да. Така новина. На цьому тижні вибраного директора Національного антикорупційного бюро України. Це той, який за весь рік заробив 3 тисячі гривень. Чи 5, я не пам'ятаю. Офіційно. Зато жінка в нього заробила 300 тисяч гривень. Його кажуть, що ви робили? А він каже, я на Майдані стояв цей рік. Ага. А там, до речі, багато таких. Він не один такий стояв на Майдані. Без грошей. Да. Ну він каже, в мене жінка типа працює. Поки жінка заробляє. Жінка стоїть, точніше жінка працює, а він жінка лежить, а він стоїть на Майдані. Я би не ставився з такою пересторогою до директора Національного антикорупційного бюро майбутнього. Ви відчули всю мочу. Відчув, так. Ну, до речі, воно запрацює тільки через півроку, тому так, що ще, ще є час постояти на Майдані. У нас ще є час уїхати з країни, тому що ми багато наговорили на директора антикорупційного комітету. Да. Треба зарягтитись в Чернівцях. А у нас в студії Мирослава Паренко, Мак. Стоматолог. Мак. Позовно Нікіта. Проживає за адресом яким? Ти вже коли-то спрашував у одну із дівчинок, яка прийшла к нам на ефір. На Мирослав, хто твій отець? Люк. Люк без того. Тонкая шутка про «Звездные войны». А, ты уже когда спросил у одной девушки, как ее, где она живет в общежитии, да, и потом девушка не могла отбиться. И комнату тоже спросила, девушка до сих пор не может отбиться не от поклонников. Не знаешь, да, не было? А это те очереди, словно известные? Очереди, да, в общежитии. Ты думал, в душе, это к ней. Нет, это к ней. Видишь, уже в душе. Люди в очереди уже знакомятся, женятся. Женятся, пока дойдут. Находят зниклых без вести. Что там? До речі, знаєте, яка новина? Шотландський бар в пошуках дегустатора віскі. Мені здається, що це так далі. Я думаю, що нашому НВТВ є кого відрядити, захистити честь України. Так, извините, я не алкоголік, я сомельє. Сомельє, так каже Андрій. Или дегустатор. Міліціонерам зазвичай. Ціль цієї дегустації – створити депоменю. І цю навіть посаду оплачують. А скільки платять? Це вже таке не вказано. Діло меню пілся на чому. Андрій, ти брав би ще гроші за таку справу? Почому би ні? Це ж робота. Це ж робота? Кожен труд має оплачуватися. Ти ж уявляєш кожного дня приходити і дегустувати віскі. Здоров'я. Представляєш, тебе кожен день чортове віскі, треба пити. Вони вже опять кожен день пити, і знову пити, і знову пити. Ну як? А де знаходиться?
І так, господа, шановні телеглядачі, починається благодійна акція по збору грошей на квиток Андрію Мічову в Єдинбург на конкурс. Спідницю ми позичимо. Андрій, так, да, там таке є. Вся міч шотландської армії видна у вітряну погоду. Господин режиссер, у нас есть возможность пустить внизу заголовочек с этим самым, с Яндекс деньгами, да, или чем-нибудь, да, там. Яндекс PayPal, да, чтобы оплатить мне дорогу. Або просто номер мобильный Андрія. Якщо оператор показує на хвилі, на морі, ні? Ну, ладно. Знаєте, я тільки що ще раз переглянула новини, і в Швеції компанія пропонує клієнтам могили з музикою. Могили з музикою. Ну. Ви таки не чули? Пак, якою би музику ти хотіла помірити? Sweet Dream, що це таке? А я б хотіла під твою любиму пісню. У нас... Вот как меня Юлия Проценко только что сделала. У нас есть с ней и с всей редакцией наша любимая песня. Я Катя. Тебе здесь что, спеть танцевать? Нет, включать, наверное, не нужно. Но сам факт. Да, это было бы очень эффектно для смерти. Цыганский народный табор, это было бы эффектно для смерти. Почти. Василий угадал. Василий почти это сделал. Вот. Это было эффектно. У нас криминальные новости. Комик Ньюс. В одну из столичных квартир ворвался вор и украл ботинки хозяина. Подвергшиеся нападению супруги рассказали полицейским, что к ним в квартиру позвонил неизвестный. Когда хозяин открыл его дверь, мужчина 10 раз выстрелил в него и его жену из травматического пистолета. После этого неизвестный, оставив свои ботинки, скрылся в обуви хозяина. Хозяева квартиры госпитализированы с ранениями. Что вы об этом думаете? Подорожала обувь нынче. Кто? Скажи. Я пытаюсь переварить и подумать, что так что. Пытаешься переварить это перед эфиром, что-то зашло? Нет, просто он пришел, взял до обувь и ушел. Да, еще и пострелял хозяин. Да, да. Хорру. Такой. Забыл сменку. Студент Мики. Причем полиция не найдет, я так думаю. Не найдет. Да. Ввиду отсутствия состава преступления, ботинки — это не криминал. Да. Стрелять — це таке. Ми не хочемо вчити вас плохому, але ботинки — то не кримінал. А у нас новина від Мирослава. Мирослав. Новина від Мирослава. Тільки що я читав і от закрив вже. Президент Росії Володимир Путін забрав пляшку води під час бесіди у президента Аргентини. Жлоб. Жлоб і... Жлоб. Типічний жлоб. Гарний вчинок. Ну то забрав, то й забрав. Забрав, то й забрав. У нього це гарно виходить. Забрав, то й забрав. Якби, я думаю, що зараз від вас спільнота признає пляшку... Анексію бутилки води. Анексію пляшки. Визнаю її офіційно суверенною частиною Аргентини. І введе санкції проти президента Росії. І конкретно відключить обслуговування Apple на території пляшки. І вискажуть, і крім того, ще вискажуть огромну обеспокоєність анексії бутилки у президента Аргентини. Да. Огромнішу. Можливо, нададуть декілька там машин бойових. А в бутилки води зеленые человечки не плавали, нет? Буде бак, этот, як його, да. Як його? Зелені чоловічки плавали в бутилці води чи ні? Зелені чоловічки були замічені в бутилці води. Корабліки. Зелені кораблики. Напускав корабліків в бутилку. Да. Вони під час пиття. На лаві. Вискакували з Путіна. Легкий наркоманський юмор. Легкий наркоманський юмор на НБУ-ТВ. Ну, не кожен може використовувати правильну бутилку. Не тільки лише всім, але не кожен може це зробити. Не кожен, так. Да. Передаємо привіт меру Києва. Мер Віталій, ви до нас не прийшли. Который не прийшов. Да. Который он не прийшов. Він готувався к землі. Готувався к землі. У мене був один такий знайомий. І як, приготувався? Ні. Земля йому печально. Не дала. Печально. Готуватися. Ну ладно. І так, якщо ви все ще голосуєте за лучші шутки сьогоднішнього ефіру. Так, кращий жарт. Написуємо в коментарі. А де, кстати, nmu.tv Skype або група ВКонтакті, або можете писати на особисту сторінку Петра Олексія. Неважно. І прошу зачитати нову новину Юлі. Тим временем Юлія Шпакевич тихонько набирає перший коментар. Юлія Шпакевич, а заберіть мене, пожалуйста. Пожалуйста. Всім друзям. Да. Пожалуйста. До речі, на фоне новин. Я теж ще одну новину прочитала, таку дивну, до речі. Для мене Нідерланди завжди були такі трошки. З привітами, як то кажуть. Амстердамі. Всім алкоголіком.
платять гроші за те, щоб вони. О, боже, йді гроші. Платять горілкою і сигаретами за те, що вони прибирають вулиці. Класно. І опять посмотрели на мене. Тепер вибір. Два варіанти. Єдинбург чи не. Єдинбург і Амстердам, господа. Чи Амстердам, товариші. Ну, безплатний алкоголь і сигарети. В принципі, за прибирання. Андрій, все-таки. Ребята, ми простые люди, зачем нам ті деньги? Тобто або гроші і віскі, або алкоголь і сигарети. Вибор непростий. І ми, як медики, рекомендуємо послухати експерта в цьому питанні. Андрій, будь ласка. Как всегда, все перевели вопрос алкоголя, переведено ко мне. Я не алкоголик, я просто сомелье, я же говорил, и дегустатор. А, да, дегустатор сомелье. Я бы выбирал зарплату и виски, потому что на сигаретах и в водяре в Амстердаме фиг проживешь. Спасибо за возможность высказать свое экспертное мнение. Продолжаем. А мы продолжаем, и у нас новина. А новина пустая. Что в Амстердаме можно сделать с сигаретами и водкой? Зачем в Амстердаме водка, если это Амстердам? А що там? А іноземцям там заборонено продавати. Ну, я тобі скажу так, в Амстердамі без бабла ти нормально не відпочинеш. Не відпочинеш, так. Не відпочинеш, насправді не відпочинеш. Подумала Юля, що я коли на кварталі красних фонарів. Ну так, дальше. Хороший жарт. Ну ладно. А насправді грошей не хватило. Я ж таки прийняв. Ну вот. А ти там теж проїжджав? Друзі розказували. Чи ти стояв з боку? Друзі розказували. Демпик такий, типу. Друзі розказували. Друзья, у тебя багато друзей в Амстердаме. Заносило, бывали. Заносило. В кофешоп. Да. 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 Новость. Да, хорошо. Мужчины, это больше касается все-таки вас. Что вы об этом думаете? Про то, что в Саудовской Аравии, ты говоришь, что Нидерланды странные, в Саудовской Аравии разрешили есть своих жен. Социально, да. Это все отреагировали очень бурно на эту новость, то, что в Саудовской Аравии верховный муфти Абдул Ази ибн Абдулла аль-Аш-Шейх. Нема чекайся, да. Выдал закон, согласно которому мусульмане могут заниматься каннибализмом, а именно есть свою жену. То есть жену, ну, однако, разрешается есть лишь в случае крайнего голода. И как они это объясняют, что этот муфтий объяснил, что это свидетельство жертвенности и послушания женщин, их желание стать с мужчинами частью единого целого. Якщо ви побачили в Саудівській Аравії жінку, в якої відгризано кусок ноги, значить вона дуже любить свого чоловіка. Да, що ви думаєте? Жена, ти не сварила борщ, тоді я з'їм тебе. Так, такий варіант ще. Так. В принципі, Ярослав. А у нас ще одна новина. Ні-ні-ні, подожди секундочку. Ти стоп! Ми хотіли мужское мнение по поводу з'їдення жон. По поводу послушання жінки. Я думаю, це правильно. Правильно? З чого би ти почав їсти жінку, Мирослав? Самого. А у нас рубрика «Новий український канібал». І перша удачна шутка від Василя Гірюка за Соловій. Спасибі. Друга. Перша – це макіяж. Так. Я підготувався. Ребят, напишіть це дуже, пожалуйста. Напишіть, що. Так що там, по-моєму, з чого починати? З чого би ти почав? Всю ізраву. Ні-ні, як це? Ти все додаткаєш до рота. От, Юля знає, що всю до рота не задкаєш. Друзі розказували, що мужського пола. В Амстердамі. Юрина друзі в Амстердамі займалися чорт знає чим, ми це вже поняли. Чорт знає. Так от, з якої частини тіла ти б'ю? З голови. Така риба ж гниє з голови. Риба це не я забув. Сказав мою шутку. Видиш, на одній волні, так? Галина питається, хто? Ти що не сміявся? Ти дуже був сміятися. Ха-ха-ха. У нас Ірина Білик перед переповненим залом фанів поцілувалася з Могилевською. Засос? А вдруг они муж и жена, и одна другую хотела съесть? Что? Что здесь происходит? Вспомним предыдущую шутку. Вспомним предыдущую новость. Рыба не зубы. Нет, еще более предыдущую. Могилевская не ест. Да нет, Могилевская никак не гниет. Вася макияж? Вася макияж? Нет, и не Вася даже макияж. Боже. Если в Саудовской Аравии, поверьте, совпадение не думаю. Если в Саудовской Аравии разрешено есть жену, а это был поцелуй, как бы, ну, то, может быть, она кого-то хотела съесть? Это была прелюдия перед вечерой. Угу. Так, а кто может, кто жена, Могилевская или Билок? Думаю, Билок. Ага. А чего? Фамилия? То, что Могилевская Билок? Жена. Могилевская жена. По стене ползет паук, а за ним ползет паук, ну и пусть все ползут, может, он его жена. Тоже легкая наркомания. Легкая наркомания с элементами тяжелого хора. Запасні жарти Андрію. На крайний випадок. А до нас в студію повертається Юля. Ні, а, да. Да. Да, ее заставили.
вы бы видели сейчас это лицо Юлии, когда она услышала, что она возвращается в студию. Лицо полное счастья, радости. Которое выражает безудержное веселье и неиссякаемый позитив. Да. Именно он. Юля. Что? Я уже прочитала много новостей. Мене новина. Да. Поки виходила, придумала. Придумала. Перечитала. Найобъективніше новини. До речі, зараз в світі дуже сильно борються з чим? З ожирінням, правильно? І в Австралії такий трюк зробили. Всі уроки проводять стоячи. Мені жалко діточок. Хто проводить стоячи? Ну, викладачі проводять заняття стоячи. Тобто діти стоять. Собі можете уявити? 45 хвилин. У дітей. В то время, поки їм не дуже цілуються, вони стоять в Австралії. Діти стоять в Австралії. Ні, насправді це не смішно. Я би подивилася на вас, якби ви стояли 45 хвилин і слухали. В той час, в той час, коли в Африці вмирають з голоду, в той час, коли на сході не вистачає квадратних метрів на людей, вони не мають чим забити голову, ото повидумували і стоять. Кошмар. О времена он равен. О, времена он рад. Хтось вмирає з голоду, хтось живе. Да, так, тому й стоять. А може просто менше жерти? Чи краще стояти? Можна і постояти. Андрій? Можна і постояти. Можна і менше жати. Можна жати стоя. Можна їсти сидя, стоя. Ногу жени. Ногу жени. Ірини Білих. Так з голови починає. З голови? Ні, це Мирослав починає. З голови, в нього міцні зуби. Він же стоматолог. Він стоматолог, правильно. Він зуби підготує. Да. А ми повертаємося до новин. У нас студії перша смерть. Перша смерть. Здесь є врач. Не витримав чоловік, дуже зголоднів. Скажіть, будь ласка, в студії є врач? В студії у нас є хто може надати все-таки медичну? Врач, будь ласка, позовіть на врача. Хоча б один. І всі продовжують сидіти далі. Ну ладно. А скажіть, будь ласка, він жив чи як? Він жив? Жив. Він жив, каже. Він жив, але ні. І б'ється головою об стінку, судя по звукам. Да. Да. Врачей в студії нет, извините. Да. Що ви думаєте з приводу кави? Хто з вас п'є каву взагалі? Кавоман. Всі п'є каву. Це біда. Це залежно. Ти про каву щось там читаєш, я побачу. Ну, давай розказати. Глаза? Про те, що від рака молочної залози. Про те, що учені університету Лунда із Швеції доказали, що употреблення кави способствує замедленню росту опухолей і знижує риск після виявлення... Опухолей. И снижает риск рецидива у женщин, которые проходят тирофилтамоксифеном после выявления у них рака молочной железы. То есть, если не хотите опухолей... Пухолей. Не хотите похулей, пейте, идите кофе. Вот. Ну, похулей, ой, Опухолей. А у нас нещодавно переобрано директора інституту, который лечит пухоля. Як добре, що ніхто не йде працювати в інститут раку, так? Уже. Уже ніхто не йде лечить пухоля, і тому лечиться кофе. Просто п'ємо кофе. Нам оператор показує, що треба жартувати в два рази швидше. Це просто безпреділ. Шановні телеглядачі, ми дуже раді і думаємо, що на цей формат вдався. Ну, глядачі, кажеш, там один телеглядач. Ще продовжувати? Ще. Ані, ми повертаємося. Нас ростуть показники. Наш іскрайонний юмор продовжує. Да, наш просто гумор. Це все пухаля. Пухаля. Я думаю, просто ми будемо повторювати час від часу в ефірі пухаля, якщо хтось... Це дійсно смішне слово. Пухаля. Так, все, достатньо. Якщо хтось буде погано жартувати, я буду казати пухаля. Так от, продовжуємо обговорення новин. Пухаля! Поймався на свою же, в свой же капкан, Василій. В свой же капкан. Мій же капкан. У нас вместо вот этого лопата, знаете, будет пухаля. Сміятся после пухаля. Пухаля. Да. Может, вы прикончите? Ну, это мне смешно. Ну, ладно. Нет, не смешно, даже пытаюсь держаться. Пухаля? Да. Просто шутка, повторенная 20 раз, уже не шутка. Да, це особо. Это пухаля просто. А как нам смешно было, когда Вася пришел? Лайки ставили. На самом деле, да, самое смешное сегодняшнее дело, это когда Вася зашел в студию со своим макияжем. Да, мы еще не видели, что мы все уже пухаля. Мы просто не можем отойти, не отойдем от этого никогда. Эдвард Каллен просто перевернулся в гробу. Он еще жив? Направо. Извините. Прошу прощения. Прости, Эдвард.
Настільки сильний. Едвард, прости, пожалуйста, я не хотел тебя хранить заранее. Но... Интересно, по какой бы Эдвард хранил музыку у себя? Эдвард? Я лую вишневому садочку. Пухаля? Да. Это была слишком предсказуемая шутка, на самом деле. Что там с Мирославом? Давай, что-то. Мирославом? Пухаля. У Мирослава Пухаля. Куріння підвищує ймовірність народження двійні. Це говорять вчені, про це говорять. Нікотин впливає на ген ДП. ТП. Ген ТП. Ген ТП. Ген ТП. Конкурент Пухаля вирвався. Ген ТП. Ген ТП 53. ТП 53. Що впливає на формування двох ембріонів. Це вік ТП. Вік ТП. Пухаля. Пухаля. Зараз мені здається, що куріння впливає на відсутність формування будь-якого ембріона. Ну це вчені з The American Journal of Human Biology кажуть. Це не я скажу. О, папа! Щоб ти поняла? А тепер вопросів більше немає. Це дід його 2 роки вчив вдома ці пух... Виговарювати названня американського журналу. Цілий день вчив. Цілий день вчив зранку. Хорош. Хорош. Юля, новості. Да. Ти можеш цитувати Брежнєва? Ну? Кухаря. Єс! А, ти все-таки просто питався... Просто ні. Дальше. Повернемося до нашого ефіру. Давайте щось кажуть записати. А нам пишуть в студію! На айпад пишуть. Да ладно. Реально написали. Шановні телеведучі, Андрій, коли ти нарешті почнеш бритися нормально? Запитує Іван з третього гуртожитка. Іван з третього общежитія, спасибо за вопрос. Ви пропустили ровно 3 дні, поки я був не бритий. Спасибо. Іван відписує, Андрій, повідомляй, будь ласка, в письмовій формі за адресою Шутова 14Г. Василий, це провокація, не мог так рано написати. Ні, реально, такий Іван Дерський попався. Він не мог так рано писати, це провокація. Він любить писати. Це все твоя провокація? Ні, він написав, прямо на планшеті. Прямо на планшеті, на твоєму планшеті написав. Кров'ю, прийшов, написав і йшов. І написав. Питання до Мирослава, пишуть нам в скайпі наші телеглядачі. Мирослав, чи в тебе є супутниця... Точка. По жизни. Супутниця? По жизни. Ну так написав він. Ну, мені подобається Ірина Білик. Ірина Білик. От я б з нею поцілувався. І потім з'їв. А може вона мене? Так, от який поворот собі. Ні, спочатку ти позів мейкап, а потім саму Ірину Білик. Ні, після того, як з'їсть мейкап Ірина Білик, вона думає, я подумав, вона просто не остане, не должна оставлять тих самих, понимаешь? Андрій, свидетель. Свидетель Його. Його. Вони можуть мене багато вахтери, в принципі, як і будь-яка інша жінка. Шановні вахтери всіх гуртожитків Києва. Мирослав любить жінок постарше. Берегітесь. Проживає він за адресою. Ну, ви його знайдете, ви і так всіх знайдете. Підходите, кажете, Мирослав, хочеш борща? Борща. Мирослав вам каже, да. І далі пухаля. А далі розберетесь самі по опиту. Виїжджайте на опиті, так. Ми пристрілюємося, ви розумієте, шановні телеглядачі, не завжди виходить жартувати удало. Особливо у вас. Особливо у мене, да. Ну, тому я частіше це роблю, щоб попадати. Вась, на кому новость? Да, я новина. Родилась? У Юлі родилась новина. Ну, в Америці дуже ж популярні типу соцопитування. І пробували зараз серед жінок, що є важливіше? Голова чи? Чи грудь? Грудь. Груди. І як ви думаєте, що вони відповіли? Звісно ж, грудь. Голова. Голова буде. Ні, по-перше, як ти думаєш? Пухаля! Шея! Шея! Та думка в чоловіків з цього приводу. Голова. Що важливо? Я думаю, що голова. Мужчин спрашивають, що важливо? Голова. Сіськи. Голова. Хорошо, голова, сіськи. Та тут голова ясна. Голова. Он же є з голови. Я люблю таке. Хорошо, дві голови, одні сіськи. Знаєте, що саме дивно? Що дівчата сказали, що основна грудь? В Америці. Це основні груди, а в нас в студії Юля і основна у нас голова. І саме більший план, щоб вони віддали все заради того, щоб збільшити груди. Все? Або голову. Або голову і голову. Або зменшити голову і збільшити груди. Зменшити голову. Для Мирослава головне голова. А маленька голова, це неплохо її їсти, тому удобно дуже сильно. Готові довго не можна.
Ну, ти що ти мелиш? Ні, просто одну. У мікрохвильовці розігрів кіно. Так, чому? І все, нормально. Так, давайте лучше далі. По конструктиву. Жареное мясо обладает фантастическим эффектом. Оно может продлить вашу жизнь. Яким ефектом? Фантастическим. Особливо, коли дуже голодні. Да, по крайней мере, об этом нас уверяют ученые из университета Цюриха, которые провели соответствующие исследования. Цюриха. Дело в том, что свинина содержит... Сори. Василий, это вообще-то хороший город в Швейцарии. Давай, продолжим. Меняем слово на пухоль на слово Цюрих. По крайней мере, из этого Вася смеется. Да. Накрасился и думает, что без смерти. Блин, чтоб ты была здоровой, Юля. Хороший ответ. Ну ладно, то вы и взяли. Дело в том, что свинина содержит в себе большое количество ниацина. Также известного как витамин. Какой витамин? Ниацин. Какой? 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 Ну давай, прочитай, давай. Давай, давай. Поставим B3. B3, все. Объемы его потребления напрямую связаны с увеличением продолжительности жизни. Как часто вы кушаете жареную свинину? Я думаю, що нам треба звернутися з офіційно там всі медичні заклади Східної Азії, Близького Сходу, з цією новиною, що свинина продовжує життя. Це отлична новина. Їм проще їсти жон, ти розумієш? Їм реально проще їсти жон. Зачем їм твоя свинина? До речі, якщо мусульманина буде жінка і свинина, або ж не, що він з'їсть, як думаєш? А ти коли-небудь пробував комбінірований шашлик, да? Там свина, говядина, например, да, і таке проще. І жена. Ну вот да. Ижина. Мирослав понял, к чему я сейчас говорю. Говорил. Бешеный драйв. Говорю. Свинина, говядина, жена. Замешать. Пишут там в скайп. Да, мне пишут в скайп питання для Юлі Проценко. Юля, у тебе було пряме волосся. Чого воно кучерявиться? Це якийсь внутрішній порив? Мама не узнает. Вася, воно все життя було кучеряве. Не Вася, питає Давид. З гуртожитка номер 7. Давид. Давид. Це гуртожитка номер 7. Воно все життя було кучеряве, це просто був порив його витримати. Я сподіваюся, я відповіла на твоє запитання. На питання Давіда. Да. Звонить мне процент и говорит, что делать, мне мама не узнала, когда у меня выпрямлены волосы. Ну, я не знаю, мне бы их проблемы эти женские, честно. Юля, а ты, ну, ты обязательно прямо было волосы? Я сама по себе кучеряла. Ну, типа такая непонятная. Сама по себе непонятная. Совсем непонятная. Такая непонятная. Вечер. Чё? Все, завязано. Чекай, чё ты приуныл? Да. Проводим у нас самый демократичный склад команды НМУ ТВ. Тому за спільною думкою і за мого погодження ми закінчуємо наш ефір. Бажаємо вам гарного настрою на ці вихідні. Я думаю, ви десь вийдете на природу, скуштуєте смачного м'яса, яке, можливо, добавить вам тих років життя декілька. І, можливо, ви усміхнетеся не один раз. А з вами було НМУ ТВ і спільний... Пухаля і накрашений Василь Люк. Від нас до нових зустрічей. Пока. Пока. Пока.